Основним заданням підприємства є статутне завдання є наповнення бюджету міста. 2014 рік підприємство дало прибутку послуг надано 82,4 мільйона гривень. Чисту прибутку 10,8 мільйонів, рентабельність 15,8%. За чистим прибутком минулий рік був найкращим за всю історію роботи Калинівського ринку. Це досягнення відбулося завдяки оптимізації видатків, завдяки плідній праці всього колективу, ну і все-таки порозуміння з департаментом економіки і допомогою міського голови. Плани на цей рік – це зберегти позитивну динаміку, це зберегти колектив, зберегти підприємство, і щоб воно давало людям роботу, можливість підприємцям комфортно і якісно надавати свої послуги. Зараз ви бачите, що відбувається і по курсу, і це все нервозність, це все невизначеність в майбутньому. І також ці події, які пов'язані з індексом інфляції, вони також впливають і на розмір плати, яку потрібно адміністрації ринку утримувати за розміщення стаціонарних об'єктів торгівлі, а також і виносної торгівлі. Ну, воно все впливає. Є нормативне законодавство, яке це чітко передбачає. Я вже про це неодноразово говорив. І дійсно адміністрація ринку вимушена такий тариф піднімати. Що стосується полеміки, піднімати плату, не піднімати. Тут є, скажімо так, медаль має аверс і реверс. Тут є позитивні і є негативні сторони. Справа в тім, що не підняти тариф на індекс інфляції, це буде пряме порушення наказу Мінекономіки і, відповідно, будуть понесені, ну, скажімо так, як збитки підприємством, так і можуть бути застосовані ряд санкцій до підприємства. А саме, згідно податкового кодексу, базове оподаткування ПДВ, податку на додану вартість та податку на прибуток для підприємства є звичайна договірна ціна. В договорах зазначено, що такий індекс інфляції, на такий індекс інфляції коригується на наступний рік плата. Відповідно, базою оподаткування буде вступати звичайна ціна, це та, яка передбачена в договорі, мала би бути. Тому навіть якщо адміністрація Калинівського ринку за тих чи інших обставин прийняла би рішення, не буду коментувати про наслідки, залишити ціни на попередньому рівні, то базове оподаткування буде те, чого вони не отримують.